Як прешли перші два вечори нашого найстаршого фестивала «Червена ружа», котрі ще от п'ятку по неділю отримує у Руським Кересторе, дознаться у недільовім телевізійним магазину. У емісії буде слова і о результатах тогорочної продукції «Вишньо». Хто ще включив до гуманітарної акції «Кілометр в ласох», котру стрідком февруара порушали београдяні, тиж дознаться у магазину. Телевізійний магазин на неділю на 20 годин.